щоб не увеличили нам квартплату. А пенсію увеличили? Щоб пенсію додали, що ж я хочу? Мир, щоб не було війни. Щоб, не знаю, схитвернули і Крим Україні. Сім'ю. Хочу бачити біля своєї ялинки вдома свою сім'ю. Це для мене найголовніше. Чесно кажучи, під ялинку нічого не треба. Дуже хочеться, щоб наші хлопці повернулися з війни живими і здоровими. Тому що в мене особисто дуже близька людина там. І я надіюся, що вони швидко повернуться. We'll be right back.